На вході до сесійної зали антисептик, рукавички та маски. У засобах індивідуального захисту усі депутати та журналісти. На порядку денному з півсотні питань. Головне з них – перерозподіл бюджету. Кошти мають спрямувати на підтримку обласних лікарень у розпал пандемії. Для цього скорочують фінансування інших програм. Самі депутати кажуть, важливу для всього регіону сесію збирали ледь не з боєм. Під вимогами там відставки губернатора, під таким жорстким тиском на протязі 2 тижнів. І весь цей час без жодних таких правових чи фактичних підстав просто відбувався саботаж щодо надання змін до бюджету і перерозподілу бюджетних. Звертаюся до Генеральної прокуратури. Всі ці факти злочинної бездіяльності, вони мають бути розслідувані. Чому? З яких підстав? 2 тижні нічого не робилося. Те, що ми сьогодні проголосуємо, вже дорогоцінний час втрачено. І закликаємо вас голосувати за недовіру губернатору Запорізької області. Також на своїй сторінці у Фейсбук депутат Ярослав Гришин зазначив, має чимало питань до роботи апарату обласної ради. Виконуючи обов'язки голови обласної ради пан Семенков та заступник голови пан Марченко, чим ви тут займалися 3 останніх тижні? Де була ваша оперативна та рішуча позиція з приводу поставлених вище питань? Та чому в ситуацію довелося втрутитись депутатському корпусу, скажіть, будь ласка, жителям області? Спробую відповісти зразу. Ви займалися інтригами, затягуванням часу та договірняками з керівництвом ОДА, і це теж є злочин. У висновку, напевно, має місце організована група з керівників ОДА і облради, яка навмисно затягувала питання перерозділу фінансових коштів на потреби медицини. Після емоційних виступів депутати переходять до основного стану медицини області. Наголосили на проблемах галузі, зокрема катастрофічній нестачі індивідуальних засобів захисту медиків, а також медобладнання та газоподібного кисню. Директорку департаменту охорони здоров'я засипали питаннями. Скільки чоловік буде знаходитися одномоментно в лікарні, скільки чоловік ви можете вилічити? Відповідно, вірніше, лічити. В обласній інфекційній лікарні може одночасно знаходитися 200 хворих. Ті 4 апарати швидкої... 4 чоловіка. 4 чоловіка всього наша постановка, яка больниця, може там служити. Після жвавого обговорення депутати проголосували за перерозподіл бюджету. Виділили на підтримку лікарням області 125 мільйонів гривень. Для цього довелося зняти частину коштів з інфраструктурних проєктів та програми «Питна вода». Проблему вирішили частково, адже загалом на утримання лікарень області до кінця року не вистачає понад 400 мільйонів гривень. Аби зрушити це питання з місця, депутати ухвалили звернення до Верховної Ради, Кабміну та Національної служби здоров'я. Також на сесії виділили 5 мільйонів гривень на дитячий протитуберкульозний санаторій. До цього ще наприкінці березня задля збереження системи протитуберкульозних закладів міська влада виділила обласному бюджету 10 мільйонів гривень. Також під час сесії облради депутати оголосили про створення міжфракційної депутатської групи «Єднання Володимира Буряка». До її складу увійшли 5 народних обранців. Я призываю каждого из нас, депутата Запорожской области, быть не просто депутатами, а прежде всего патриотами своих сел, поселков, городов. Пришло время объединиться. Хочу объявить о создании депутатской группы, межфракционной депутатской группы Владимира Буряка «Єднання». В депутатскую группу вошли Голота Юрий Васильевич, Ильина Лих Владимирович, Майсто Дмитрий Николаевич, Чередниченко Станислав Викторович и Беликов Алексей Юрьевич, руководитель межфракционной депутатской группы. Можно достичь определенных целей и задач, да, выполнения определенных задач, лишь объединив усилия. Объединив с мэром города Запорожья, а мы видели довольно-таки оперативное действие по борьбе с коронавирусом, была создана сессия быстро, было выделено 100 миллионов гривен. Также депутатские фонды были скоординированы максимально быстро на то, чтобы вот это драгоценное время, которое, к сожалению, вот мы в области потеряли это время, а город... Тут нам в цьому плані як передовик. Депутати облради об'єдналися із колегами з міської ради та міським головою Запоріжжя, аби разом вирішувати важливі питання подальшого розвитку обласного центру та всього регіону. Анна Крамаренко, Микита Дейнега, телеканал Z.